голоса. Доброго дня, любі бійці! Кращих із кращих своїх синів Україна покликала цей тривожний для неї час, щоб захистити мир і спокій держави, щоб захистити свої кордони, щоб захистити кожного із нас. Бо ми великий народ і одна єдина незалежна європейська держава. Ми не стоїмо осторонь цих буремних подій. Ми розумом і серцем разом з вами. Ми співпереживаємо за вас. Ми молимо за вас. Тому ми хочемо підтримати вас морально, підтримати зі всім серцем, щирим, побачити ваші посмішки, бо ми віримо в вас. Ви найкращі в нас. Ви гордість нашої держави. Для вас зараз прозвучить мелодія Мирослава Скорика у виконанні Академічного камерного оркестру «Кантабіле». Художній керівник, народний артист України Товій Рівець. Thank you.
відзнак і дипломів, письменник-публіцист, дослідник творчості Івана Багряного Олександр Шугай. Це найстарший учасник нашого туру, тому козаки привітають дідуся по-справжньому, по-козацьки. Дорогі бойові побратими авіатори, я кажу бойові побратими, бо я колишній танкіст, служив в армії в Німеччині. І як ніхто відчуваю вас, биття ваших сердець. Ми всі знаємо, що війна – це горе, це смерть, це руїни. Але ми знаємо, що є справедлива війна і є несправедлива війна. Путін з Росією веде проти нас несправедливу війну. Ми ведемо справедливу війну. Не може бути так, щоб Путін напав на нас, а ми вийшли його зустрічати з хлібом і сіллю на рушнику. Так ніколи не робили наші предки, і так ніколи не зробимо ми. На війну ми відповіли війною і будемо вести її до перемоги. Він повинен думати про життя, адже він захищає життя. Не однієї людини, він захищає життя мільйонів. Так робили і наші попередники. Тут було названо ім'я Івана Багряного, я дослідник творчості Івана Багряного. Іван Багряний сидів у камері смертників. Сидів не одну добу, сидів цілий місяць. Йому не давали, йому поетові, не давали ні олівця, не давали ні паперу, щоб він писав вірші, але він писав вірші в умі, він запам'ятовував ці вірші. І я хочу вам прочитати вірш, який він написав у камері смертників. Благословен цей день і час, вітчизна наша, з нами нехай йдуть до чорта всі з розпукою і сльозами. Ми народились не самі, і день благословили, діди бо знали, будем ми, і меч нам залишили. Благословен же день і час, і буриці, і зливи, і мати, що родила нас, щоб взяти меч могли ми. І спалухи, і все, що є, благословенно тричі, прийми життя таким, як є, і дивись йому у вічі. На світі розумно все, і юрниці, і грати. І ми, щоб прибули оце, щоб їх поруйнувати. Клади ж важкий п'ястук на меч, щіпляй через рамено. Ми народилися якраз, ставай плечем до мене. Ми народилися якраз, і знаємо, чиї діти. Благословен це день і час, тут є нам що робити. Клади ж важкий ястук на меч і не питайся вдвомої. Ми будемо гордо умирати і не умремо з тобою. Ми є, були і будемо ми. Вітчизна наша з нами. Нехай йдуть до чорта всі з розпукою і сльозами. Директором
Світлана Вікторовна Соколова. Вона встигла показати меморіальний куточок, екіпаж, який загинув. Ми вшанували пам'ять і повірте, що цю втрату і моя сім'я, і мої сусіди сприйняли як особисте горе. І пам'ять цих людей буде вічно з нами. Я обіцяю вам, що я напишу про цих людей. Вони були прекрасними людьми. Світлана Вікторовна розповіла мені дещо з їхньої біографії. І не, ну, не тільки з їхньої біографії, але так сталося, що вони загинули. Дай Боже, щоб люди, які залишилися в житті, щоб вони виконали бойові завдання і знищили нашого ворога. А ми будемо вічно пам'ятати цих людей. Я хочу вам ще прочитати гумористичний вірш про нашого ворога, про Путіна. Ви знаєте всі, хто такий Кличко, правда? Так от бачите, ви усміхаєтесь і знаєте, хто такий Кличко. Бо Кличко творить славу для нас, для України, для себе. А Путін творить не славу, це злодій. І рано чи пізно злодій знайде собі не славу. Кличко проти Путіна. Наш Кличко це знає вся. Б'ється лівою, ще ніяк. Хоч і права теж міцна, лупить, як снаряд вона. Вчора на передовій проти Путіна йшов бій. Кажуть, Путін каратист, а насправді кагебіст. Бити чесно не схотів, білу гвардію привів. Біла гвардія камази вщерт московської зарази. Біла гвардія вбивати й Україну грабувати. Кинув Путіну Кличко, ей, кульгавенький Кречко, ти у чесному бою силу випробуй мою. Не хитруй, кремлівське чмо, я зроблю мені клеймо. Став Кличко до бою, глядь, де ж той Путін, карлик, тать, а його ні там, ні тут. Забоявся ліліпут. Як там на передовій проти Путіна йшов бій, не розкаже вам ніхто краще, ніж бійці з АТО. Олександр Шугай. Ще секунди. Я показую вам книжку Івана Багряного «Тигролови». Поки ще я вам дарую два примірники, але обіцяю, поговорю із Світланою Вікторовною, домовлюся з видавництвом, щоб воно надіслало вам книги цього автора. Повірте, книги цього автора перекладали англійською, німецькою, французькою, голландською мовою і читали в усьому світі. Тільки англійською мовою книги його виходили, знаєте, яким тиражем? 1 мільйон примірників. Його вивчають в школі і чемні хлопці з задоволенням почитають. Дякую вам! Здоров'я вам! В нашому турі бере участь справжній кобзар, справжній чоловік, який брав участь у протестних заходах на Майдані і був арештований на Луганщині в Рубіжному. Його здали лягаві менті. На сцені Василь Лютий. Thank you.
Василь Лютий з Черкащини. Нас тут сьогодні репрезентована вся Україна. О, звучить. Я співаю зараз під компонент старосвітської бандури, на якій грали старовинні бандуристи, кобзарів. Пісню, яка в радянські часи була зроблена, скажімо, для заниження, перетворена на заниження нашої української воячості. Я останнім часом доводжу своїми піснями тим, що українському мистецтві завжди був той порог, абсолютний порог і підкреслення української боєздатності. Те, яке занижене до крику, але ми зараз його підіймаємо і можемо подякувати агресору за те, що він пробудив нас. І врешті ота козацька кров захлюпала в жилах. Вона дала свої потуги. Їхав козак на війну, сказав: прощай, дівчинку, прощай, дівчино, чорнобровоньку, їду чужу стороною. Прощай, дівчино, чорнобровоньку, їду чужу стороною. Дай же, дівчино, в пустину, може, я бою загину, де мої ночі накриють очі, легше ловити спочину. Де мої ночі накриють очі, легше ловити спочину. Дала дівчина в пустину, козак в бою не загину, степом козацьким, шляхом чуванським, де на свою Україну. Степом козацьким, шляхом чуванським, де на свою Україну. Як ми глушили рибу в Дністрі, пам'ятаєш,
то місяць ті зорі, друже, Карас, значиш ми у Україні, я пам'ятаєш, друже, я сам свою Росію. Живище, живи, не чекай, моя всяно, додому злісу, партизана, бо завтра, завтра знову буде він, і де вернеться сумнити. Я думаю, і мені все одно, я хочу ногою до душу, як гранату до серця прив'яжу. Хай розірве мою душу, і не чекай. Oh,
Ми на сцену запрошуємо гуманське чоловіцьке тріо «Гонда». І ви вітаєте «Гонду». «Гонду» на сцену! Хлопці сьогодні вперше беруть в нашому турі участь, вони приїхали до нас на маршруті. От вони особливо хвилюються, але ми знаємо цей унікальний колектив давно. І зараз ви будете приємно здивовані, хлопці, якщо готові. Чорне море, старне море,
за Україну присвячується.